Продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. Мене звати Ірина Ромалійська. Вітаю тих, хто долучився до нашого ефіру, увімкнувши свої телевізори або трансляцію на Ютубі чи Фейсбуці. І наш гість цієї години Осман Пашаєв, журналіст. Зазвичай він тут в якості на тому боці, да? ведучого, а тепер у якості гостя, бо Осман, на мою думку, на моє переконання, один з ведучих знавців турецької політики, взагалі того, що коїться в Туреччині. Це журналіст, який спостерігає просто за турецьким життям політичним. Добре. Добре. Хочемо поговорити про те, як взагалі реагують ЗМІ в Турції, зокрема, на звільнення Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза. З цього давай розпочнемо. Тут теж є журналісти, які розуміють турецьку, почали по турецьких ЗМІ вчора ще шукати інформацію, коли нам в Україні вже було відомо про передачу їх в Анкару, і коли літак чи летів, чи вже приземлився в Анкарі, але в турецьких ЗМІ на той момент не було жодного слова. А ти знаєш сама, як телевізійник, що роблять телевізійні канали, ми починаємо зв'язуватися з інформаційними агенціями, які знімають, щоб замовити матеріал. Дайте відео. Да. А мені спочатку пишуть знайомі, що, наприклад, одна приватна агенція, яка всюди має свої камери по всіх аеропортах, на всяк випадок, да, там, в аеропортах часто бувають люди, якісь прилітають, то вони чергують там. Вони кажуть, нібито готові знімати, потім з'являється інформація, нічого нема, ми, типу, така відповідь, спостерігаємо за ситуацією і бачимо, що нема розголосу ніякого. Всі повідомлення турецького, єдине, це КХА, Кримська інформаційна агенція, яка тутешня, яку очолює Гаяна Юксель, лише в них турецьку мову, нічого взагалі. І вже пізніше, коли в наших медіа вже було повну інформацію, в російських було перше, я писав про це сьогодні, Анатолійська агенція, державна, дає просто стисло, те, що ми вже всі знали, що за втручання президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана російська влада перевезла двох в'язнів кремлівських, двох заступників голів Меджлісу Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова. Їх спочатку літаком з Сімферополя вивезли до Анапи, і з Анапи передають в Анкару для того, щоб і всі підкреслили, що вони мають звідти повернутися до Києва. З чим ти пов'язуєш те, що було тихо? Я ж можу припустити, що просто не спрацювали журналісти. Знаєш, якщо нам би привезли там... Мене дивує, чому, наприклад, приватна агенція, навіть після того, як ми даємо звідси інформацію, вони можуть перевірити її в російських джерелах, що теж є, що вони одразу не кинулися. Принаймні, ті великі турецькі медіа, навіть які напівнезалежні, приватні, зараз дуже обережно, скажімо, всіх політичних тем торкаються, і це моє припущення, це як з часів темників у нас узгоджують всі речі, якби з офіційною... Навіть приватні? Навіть приватні, на всяк випадок. Режим після перевороту складний, тому всі обережні з інформацією. Наприклад, ніяких коментарів щодо цього звільнення взагалі ніхто не дає. От стисло лише факти. Тобто ти вважаєш, що це позиція держави? А з іншого боку, це важлива річ була, щоб це здійснилося. А коли всі кажуть, що ми давно про це знали тут в Україні, коли це відбудеться, ми чули від Мустафи Джемілєва під час візиту Ердогана до Києва 9 жовтня, що Ердоган готує сюрприз щодо в'язнів. І я думаю, що точно ніхто не знав, що буде відбуватися, тому що йшла мова, що передбачалося? Пом'якшення, наприклад, можливо, можливо, зменшення терміну Ахтему Чийгозу, можливо, заміна... але не звільнення, так? Так, не звільнення. Тому цей сюрприз, я думаю, готувала турецька влада. Я думаю, що Ердоган, якщо це сказав, для нього було важливо зробити цей крок отак от для кримських татар, тому що він отримує іноді критику, що Туреччина, і до них доходить, перекладає, що критика Туреччини, що вона недостатньо активна, недостатньо активні заяви. Але тут він показав, що він, можливо, не так активно заявляє, як Рада Європи чи по кримських татарах за свої занепокоєння, а що він так бере і робить. І за це йому велика подяка, без іронії абсолютно. До Ердогана ще повернемося. А сьогодні, добре, вчора було сухе інформаційне повідомлення. А що сьогодні говорили турецькі ЗМІ? Далі цікаво, в турецьких ЗМІ це окремі тренінги проводять, треба оце враховувати поміж рядків, що і як написано, яка лексика використана. Скажімо, турецька державна агенція, я про те теж сьогодні написав, і далі всі
медіа, навіть приватні, які зав'язані на владу, вони почали використовувати таке. Їх довезли до Акмезджиту. Публічно використана назва Сімферополя неофіційна, а кримськотатарська, яка там існувала лише до кінця 18 століття. Цікаво, так. І їх перевезли звідти до російського міста Анапа. Тобто це формулювання я просто перевіряв з медіа перекочовувало. Вони якби відокремили оце російське місто і це Акмеджит. Якесь місто незрозуміло чиє. Тобто вони не пишуть про нього не українське, Ну, такий але... дипломатичний підхід такий. Але це дуже... Слухай, Візантії – це дуже... чіткий сигнал. Тобто це не російське місто. Це якийсь Акмезджит, з якого в'язнів забрали, перевезли до російського міста, а звідти до турецької столиці. Це перше. Друге, ті медіа, які пишуть турецькою дуже класно, дуже чітко, це, наприклад, служба турецька BBC, вони використали те, про що ми зараз можемо здогадуватися, ми достеменно не знаємо, бо Полозов це спростовує, про те, що вони були видворені з Росії. Вони використовують ці глаголи видворення. Тому, хоча ти теж бачила, можливо, інтерв'ю, це коротке, Умєрова, що він нічого про це не знає, він зобов'язання не давав, і що він за деякий час спробує повернутися. Хоча б могли б, мали попередити про це і казати, що ви видворені. Так. Але BBC дає видворення, і ми ж розуміємо стандарти BBC, якби, якщо вони використовують чітке це, звідки ця інформація, посилання не бачив ніде. Тільки хотіла запитати, чи посилаються вони. Ні, нема жодного посилання. Давай зараз підключимо до нашої розмови ще одного нашого колегу. Антон Наумлюк з нами на скайп-зв'язку. Він працює у Криму і хоче почути від тебе, Антон, як на звільнення відреагували кримські ЗМІ, місцеві. Добрый вечер. Крымские СМИ, большая часть из которых подконтрольны либо властям, либо силовому блоку, традиционно не замечали достаточно долго вообще всего, что касается крымских татар, и в частности ситуации по освобождению Умеровича и Гоза. Были короткие новости примерно в том же объеме, в котором их давали украинские СМИ, и никакого отличия в этом не было до самого вечера, когда, по всей видимости, либо ФСБ, либо которые участвовали в операции, не в процессах договоренности, а в процессах уже возвращения через Анапу в Анкару. Либо они посчитали нужным, либо российские власти посчитали, что это необходимо. Появилась масса сразу сообщений о том, почему, собственно говоря, произошло это помилование. Я имею в виду обращение муфтия Крыма Эмирали Аблаева к президенту о помиловании Чийгоза и Умерова. Самое, наверное, первое сообщение было на федеральных СМИ, и оттуда сразу же разошлись по всем крымским сайтам. Одна из интересных особенностей, местный корреспондент «Коммерсанта» тоже, кстати, обратил внимание, написал о том, что въезд Чийгозу и Умерову на территорию России будет запрещен или уже запрещен. Я связался с коллегами в Москве, в «Коммерсанте», пытался уточнить, имеются ли у них какие-то конкретные сведения или документы о том, что действительно запрещено. Таких документов в редакции не было. Корреспонденту они поверили на слово. Он каких-то доказательств не предоставлял. Поэтому мы можем только гадать, связался ли он с силовиками, которые эту информацию ему дали, или это такая вот его допущение. Він також не було в нього посилання на джерело інформації? Нет, вообще никакой. То есть просто строчка о том, что Умерову и Чийгозу запрещен въезд на территорию России. И дальше уже очень активно обсуждалось обращение муфтия к президенту о помиловании, обсуждалось с разных сторон. В этом были задействованы и депутаты Госдумы от Крыма. Первый, наверное, кто прокомментировал достаточно злобно, это был Руслан Бальбек, который сказал, что вообще-то, по его мнению, люди должны сидеть в тюрьме, но вот раз муфтий обратился, то президент их помиловал из таких гуманитарных соображений. По всей видимости, эту формулировку он взял у Джемилева, который именно так объяснил процесс помилования, гуманитарными соображениями.
Антоне, хочу лише зауважити, що на мій погляд, українські ЗМІ все ж таки дуже активно висвітлювали цей процес звільнення. Хоче щось тобі сказати Осман Пашаєв. Спросить, вот кстати, здесь интересно, Антон, узнать у российских правоведов, и даже не оппозиционных, а именно, можно даже провластных, какова будет технология недопущения Чийгоза и Ильми Умерова в Крым. Сейчас объясню почему. Даже если они не брали российские паспорта, по тому апрельскому закону, который был принят в России, они прописаны были в Крыму как граждане Украины, они автоматически по тому же закону, который мы здесь не признаем, они граждане России. То есть их надо либо позбавляти. Да? Эти прецеденты уже были, когда лишали каких-то прокуроров, которые перешли на сторону России, их лишали российского гражданства, но факта лишения гражданства российского у Чийгоза и Умерова, по-моему, нету. Поэтому можно было не допускать Синовера Кадырова в свое время в Крым. Почему? Или Чубарова, или Джемилева. Дело в том, что они не прописаны были в Крыму. Вот здесь есть тонкости. Та же ситуация со мной. Я не прописан был в Крыму, а был прописан в Киеве. Поэтому я не попадал под действие этого закона. Мы точно знаем, что Чийгоз и Умеров прописаны в Крыму на момент аннексии, и они по законам российским граждане Российской Федерации. Есть еще один момент. Я напомню про крымских диверсантов. Один из фигурантов, Захтей, был лишен российского гражданства. Который он якобы незаконно получил в паспортном столе уже в Крыму. На самом деле человек очень долго жил и в Подмосковье, потом переехал в Крым, и я почти уверен, что все документы у него, скорее всего, были в порядке. Просто его лишили гражданства, видимо, имея какие-то планы на будущее. Как это может быть в случае с Чийгозом и Умеровым и с наличием все равно российских паспортов, потому что... В том-то и дело, Антон, я уточню, у них, скорее всего, может и не быть российских паспортов, но это не отменяет наличие у них российского гражданства. Все, по всем базам данных, все прописанные в Крыму, постоянно прописанные граждане Украины, они становились по тому российскому закону гражданами Российской Федерации. И вот здесь нюанс, потому что, я так понимаю правильно, указ президента о помиловании засекречен. И может ли быть указом президента в том числе и лишение их гражданства? Мы ничего не знаем об этом. Потому что я не знаю российские процедуры лишения гражданства внесудебные, президентским указом, например. Кроме прописки, насколько я знаю, никто из них не писал отказа от получения российского гражданства. То есть, скорее всего, автоматически они действительно его получили. Каким образом их лишить его могут, непонятно. Но есть, по всей видимости, возможность каких-то обвинений в получении его незаконным путем. Это мы уже здесь наблюдали несколько раз в Крыму. Но я не думаю, что до этого дойдет. Я думаю, что это все будет решаться тогда, когда они, если они окажутся на границе и попытаются въехать на территорию Крыма, и тогда этот вопрос возникнет, как он возникал несколько раз у украинских адвокатов, которые пытались сюда приехать. Я просто тоже наблюдал такие ситуации. Антоне, скажи, сьогодні як реагували місцеві ЗМІ? Можливо, були вже аналітичні якісь матеріали? Я не заметил никаких больших материалов сегодня. Все с утра попытались обработать информацию, которую получили от муфтията. Там был пресс-релиз о том, что муфти обратился лично с прошением к Путину. Интересно, что в формулировке муфтията использовались данные, что родственники Чийгоза обращались к нему, и вот по их просьбе он выступил таким гуманитарным проводником между Путиным и осужденным. На самом деле родственники обращались к нему действительно один раз в 2015 году, пресечения Чийгоза. Тогда муфти отказался вообще давать какие-то положительные характеристики Чийгоза, вообще вступать в это дело, испугавшись последствий. И после этого никаких обращений не поступало. То есть это такая
лукавость небольшая. Тут, знаєш, вчора в цій студії голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров також звернувся до так званого муфтія з закликом, ну тоді вже попросити про помилування всіх кримських політв'язнів і відпустити всіх. Ну, може, він прислухається до Рефата Чубарова і напише ще й таке звернення до президента Російської Федерації Путіна. Антоне, скажи ще, будь ласка, можливо, там тобі вдалося поспілкуватися вже з кримськими татарами там, які живуть, і знаєш, може, в них якісь були заходи з цього приводу? Ну, оба дня, и вчера, и сегодня, я проводил в Верховном суде, где проходят сейчас массовые апелляции на аресты фигурантов дела Хизбут Тахрир. Вчера было 6 заседаний сразу, там сегодня проходили заседания. Понятно, что это сопровождается большим количеством родственников, активистов, которые приходят поддержать своих соотечественников. Это, конечно, обсуждается, наверное, в первую очередь сейчас. Вчера обсуждалось еще более бурно. Ну, в общем-то, радости, конечно, никто не скрывает. Люди избежали российской тюрьмы, но сразу же звучит вопрос, что будет с нашими заключенными, с нашими родными. Все понимают прекрасно, что Чийгоз и Умеров – это такие ключевые фигуры для крымско-татарского национального движения. И очень боятся, что в переговорных процессах все остальные могут быть забыты. Осман Пашаєв хоче Да, ще я тобі выбросил поставити просто питання. это 30 секунд. Антон, тебе легче это комментировать, потому что мне самому интересно. На твой взгляд, избавляясь, это плюс скорее российской власти, избавляясь от дела Чийгоза и Умерова, избавляются от политических дел, связанных с Меджлисом, и остаются по крымским татарам дела только религиозного характера, которые Россия уже на международном уровне все может спихивать на экстремизм и терроризм. Так ли это? На самом деле, что это плюс скорее для российской власти и выгодный, ну скажем, как называют это, кейс для российской власти. Ну, тут я согласен с адвокатом Николаем Полозовым, который считает, что перспективы у дела Меджлиса, привлечение членов Меджлиса, которые остаются здесь, которых можно, в общем-то, достать российским властям и силовикам, все это остается, никуда это не девается, и в нужный момент, в любой момент, когда это будет нужно, это может возникнуть и стать реальностью. Поэтому я бы не сказал, что это какое-то избавление от политических дел. Другое дело, что это избавление от громких фигур, которые всегда звучали на международной арене. И теперь правозащитникам и адвокатам будет гораздо сложнее работать с именами, там 25 человек, о которых мало кто знает, и нужно будет объяснять, кто эти люди. Дякую дуже. Антон Наумлюк був з нами на скайп-зв'язку. Він зараз знаходиться у Криму і звідти розповідав нам про те, як реагують на звільнення Умерова та Чийгоза місцеві ЗМІ. У нас в студії Осман Пашаєв, журналіст, мій колега. Османе, щодо Ердогана. От ти почав вже про це говорити. Навіщо це йому? Може, завершимо тему з Антоном? Давай, бо в нас ще буде включення цікаве. Тому що це пов'язано в тому числі з турецькими ЗМІ. Я звернув увагу на те, що єдине, дуже добре працює в Туреччині Спутник. Для тих, хто не знає, це пропагандистський ресурс російський, який в кожній країні набирає команду з місцевих журналістів і дуже робить потужний інформаційний сайт на рівні, який входить, наприклад, в Туреччину в десятку, на який посилаються багато турецьких ЗМІ. Росія фінансує. Міцно, це не якесь, воно не виглядає як закордонне, воно виглядає як турецький спутник, такий спутник. І от саме вони цю тезу про муфтія, про його звернення до Путіна, і що це звільнення відбулося завдяки позиції муфтія, ці синхрони невгомовного Бальбека, що вони мали б сидіти в тюрмі, але от такий крок було зроблено, це і після того, як і в Криму це пішло, розуміння того, що це єдина частина піар-компанії, тому що ми розуміємо, з муфтія леплять третій рік духовного лідера кримських татар, яким насправді є Мустафа Джемілєв. Мустафа Джемілєв, який вже четвертий рік не є головою Меджлісу. Ну, хто Мустафа Джемілєв? Народний депутат в кримськотатарському середовищі, скажімо, Меджліс Курултай, він не обіймає ніяких посад. І він дійсно цей лідер. З муфтія намагаються його робити. І цей крок якби має доводити і турецькій частині публіки, і кримським татарам, що вашим заступником, вашим захисником може, і от муфтій, якщо звернеться,
то можуть бути вирішені Ну, проблеми. я ж тобі кажу, зато от Чубаров каже, звертається в цій студії, на цьому місці сидячи, каже, давайте тоді, шановний так званий пане Муфтію, звертайтеся і звільняйте таким чином всіх Хто кримських знає, коли татар. російській владі буде вигідно завершити справи ці Хізбут Тахрір або Табліги Джемат, які вони Можливо, такий механізм задіють. Можливо, з шухляди витягнуть звернення муфтія, які будуть датовані не знаю яким роком. Це дуже кумедна ситуація. Ми ж не знаємо, скільки махатмагандівських кроків муфті готовий зробити на вимогу ФСБ. Ще одне цікаве включення. З нами на зв'язку Роман Цимбалюк. Він працює у Москві, це також наш колега. І в нього хочу запитати, Романе, як реагують російські ЗМІ на звільнення кримських політв'язнів? Привіт, Ірина. Ну, насправді ніяк вони не реагують, і це далеко не топ-тема для Російської Федерації, і фактично вони її максимально уникають. Були повідомлення російських інформагентств за фактом, було декілька коментарів російських колаборантів в Криму, які говорили про те, що якщо вони полетіли в Анкару, значить їми керують з Туреччини, а не з України. Ну, в такому плані речі. І фактично все. У прес-секретаря президента Росії Путіна Дмитра Пескова запитували це питання, яким чином юридично було оформлено те, що вони не відбувають покарання, що скасували фактично рішення суду, то він не захотів на це відповідати і сказав, що я не спростовую, не підтверджую наявність указу про помилування. Ага, тобто От, така власне, і позиція, все. так? Вчора був цей короткий брифінг Путіна зі Штайнмаєром. А ти був там? Дивився пряму трансляцію. Ага. Хочу просто зрозуміти, от ми там, здається, 13 хвилин, наш редактор все відслухав і сказав, що не було також згадування від Путіна про те, що сталося. А може ще зверталися, окрім Пєскова, до речниці МЗС? Чи взагалі хтось з російської влади офіційно щось розповідав чи ні? І все закінчилося от просто на рівні кримських так званих депутатів? Скажімо так, з чиновників федерального рівня, про це говорила російський омбудсмен, генерал-лейтенант поліції пані чи товариш Москалькова, і, мабуть, все. Наголошу, що тема людей, яких утримують в російських в'язницях, вона тут не на часі, про це фактично ніхто ніколи не говорить. Вони там бідкуються, що в Україні їдять російськомовних дітей і забороняють російську мову, але як тільки вони захоплюють територію, що на ній відбувається, про це в російських, особливо федеральних засобах масової інформації повідомляють дуже рідко або не повідомляють взагалі. Дякую дуже. Роман Цимбалюк був з нами на зв'язку, скайп-зв'язку з Москви. Розказав, як на це реагували російські ЗМІ. Почули, що майже ніяк. Осман Пашаєв, журналіст у нас в студії. Османе, все ж таки повернуся до цього питання. Навіщо це Ердогану? От бачиш, чули вже там, що каже Романе, що це значить, що їми керують з Туреччини, наприклад. Тут ситуація така. Зв'язки між Туреччиною і кримськими татарами можна назвати завжди особливі. І хто б не був лідером Туреччини, він завжди буде звертати увагу на те, що відбувається з кримськими татарами. Хто б не був лідером Меджлісу, він завжди буде мати тісні зв'язки з Туреччиною. Це пов'язано не лише історично, а з наявністю великої кримсько-татарської діаспори, яка після анексії півострова дуже сильно ожила. Вона стає потужною силою всередині країни. Вона в перспективі може бути такою великою лобістською силою. Це населення кримсько-татарське живе в розвинутій частині Туреччини між Стамбулом та Анкарою. І це дуже освічена публіка, це дуже публіка середнього і вищого класу. І її самоорганізація і організація, вона починає відчуватися в турецькому житті теж. Треба розуміти, що це впливає
в будь-якій країні такий лобізм, і коли є чисельність на будь-які результати виборів. Да? Для Ердогана теж має значення мати лояльність кримських татар там на виборах. І, Тобто це завоювання кримсько-татарського електорату в себе в тому всередині. числі, так, це важливо. Це важливі сигнали мають бути. Я не кажу, що це все так цинічно. Будь-який турецький лідер зобов'язаний це робити. Це якби це така історична відповідальність за тюркський світ, якщо ми так будемо перекладати на зрозумілою мовою для нас. І ми бачимо по результатах референдуму, який був в квітні цього року, що саме кримсько-татарське середовище проголосувало, ми могли це бачити по тих регіонах, де живуть щільно кримські татари, проти цих ініціатив перетворення Туреччини на президентську республіку. Тобто це не підалюється так, що кримські татари голосували проти. Але ми бачимо по результатах, можна брати регіони, розріз, де живуть кримські татари, і результат, який отримав Ердоган. Він розуміє, що його президентські амбіції в 2019 році це такий час. Тоді він лише в 19-му він отримає вже офіційно по конституції необмежені повноваження, фактично султанські, можемо казати, і для нього кожен голос буде важливий. Тому для кримських татар всередині ці 2 роки будуть посилатися сигнали «ми з вами». Тобто Хвилина в нас залишилася. Хочу почути твою думку на той факт, який вже там нам вчора всі це розповідали, чому їх все ж таки планували повести на Чонгар, а потім це відмінили. Мені це складно говорити, чому Розумію. Тобто це просто міркування твоє. Є міркування про те, що для росіян це принизливо. Ні, я тут якщо принизливо не планували взагалі, знаєш. Ні, не про приниження, я думаю, йде мова. Дивіться, ми ж маємо такий розклад. Перевезення їх на Чонгар – це фактично видворення, да? Все зараз обставлено таким чином, що нібито і видворення нема. Є передача на прохання. Тому що Рома Цимбалюк сказав, ніхто не каже про юридичну сторону справи. Я не знаю, не пам'ятаю, як по Чийгозу, але по Ільмі Умєрову ще не вступило в силу рішення, тому що апеляційна інстанція... Апеляція відкликали. Вчора про це говорив Полозов. По обом справам відкликали апеляцію. Але зрозуміла тебе. На жаль, в нас немає вже часу. Поговоримо ще поза ефіром, бо багато питань залишилось. Дякую дуже. Осман Пашаєв був гостем нашої студії. Мене звати Ірина Ромалійська. Я вам кажу до побачення. Повернуся в цю студію за 35 хвилин. У нас буде заступник прокурора Крима. Ми будемо з ним також говорити про повернення Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза.